Експозиція, представлена в Одеському музеї західного і східного мистецтва, це один із завершальних етапів низки заходів, які проходили в нашому місті в рамках оголошеного президентом року Японії. Всі експонати, перш ніж побувати в Одесі, незадовго до цього були представлені у Києві. Ідея експозиції проста – показати роботи народних умільців і познайомити одеситів ближче із японською культурою. Все это мастера украинские с разных городов Украины. Здесь участвуют и Киев, и Одесса, Запорожье, Винница, Днепропетровск, со Львова прислали ребята свои работы. Такая большая широкая биография, можно сказать, что это все украинский проект. Центральними експонатами виставки стали авторські ляльки, виконані в японській тематиці – фарфорові, гіпсові, з полімерної глини, пап'є-маше, текстилю, інших матеріалів. Також були роботи, які представляли сучасний погляд на традиційну японську ляльку. Дві з них виготовлені в стилі кокеші. Це дерев'яна заготовка в формі яйця, розписана вручну. Це акриловий краситель і аплікації стразами. Чимало експонатів було антикварних з колекції Одеського музею ляльок та іграшок. Мы хотим в нашем проекте рассказать об истории развития куклы и игрушки, что связано с историей развития человечества. То есть в нашей коллекции собраны и антикварные куклы, и куклы периода начала 19-20 веков. В общем, как бы из поколения в поколение, которые передавались, традиционная народная кукла, которая передается из поколения в поколение от предков. На выставке можно было познакомиться и с традиционным японским мастерством. Сегодня представляю работы в технике суми, что обозначает картина тушью. Рисуются на рисовой бумаге тушью, используются все материалы японские, специальные кисти, специальная тушь, которая растирается, специальные тушечницы. Все эти материалы японские, и так как это дзенская живопись, она не терпит исправлений. Епілогом для експозиції стала виставка картин японської художниці Нацуме «Український військовий в японській ілюстрації». Шукаючи для себе нові теми серед цього розмаїття фотографій в інтернеті, молода художниця зацікавилася Україною. Дівчина в стилі манго зобразила коротенькі історії різних людей в мирний час і момент, коли їх застала війна. Есть работы, которые были сделаны еще в 2013 году, когда еще не было войны и не было всех этих событий. То есть она увлеклась Украиной как таким культурным феноменом. Когда начались военные действия на территории Украины, и когда, значит, можно сказать, ландшафт изменился и появилось больше фотографий, которые в интернете, касающиеся Украины, которые касаются не столько мирной жизни, сколько жизни, связанной с войной, она сделала серию работ, и связанных с войной. И удивительно то, что со временем ее работы в стиле манга в японских социальных сетях, на японском языке набирали десятки тысяч перепостов и лайков. И это тем более удивительно, потому что на самом деле как бы, есть и другие темы японские. Презентації експозиції взяли участь діти, які стали переможцями телевізійного конкурсу читців і декламаторів «Зоряна хвиля». Цей конкурс торік проходив за підтримки Одеської філії Національної телерадіокомпанії України. Діти різного віку читали японські віршики «Хоку». Просто люблю розказувати стихи. Осінь уже пішла, шепнув мені на ухо вітер, підкравшись к постелі моєї. Як свищить вітер осінній? Тогда лишь поймете мои стихи, когда заночуете в поле. Уж осень, конец, но верит в будущие дни зеленый мандарин. Я люблю японскую культуру, например, из-за их хоку, из-за их гравюры, музыки. Также мне очень нравится их народная одежда. Познайомилися самі, а тепер знайомили інших із японською культурою і студенти Одеського професійного ліцею технології і дизайну. Вони виготовили власноруч японські народні костюми і пройшлися в них на дефіле. На відвідувачів до 10 грудня чекає ще чимало сюрпризів. В музеї проходитимуть різноманітні майстер-класи на японську тематику. Івана Дерев'янко, Владислава Шаповалова, «Факти».